Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Зараз в Народному домі відбувається 9-та сесія Трускавецької міської ради. Цю сесію можна назвати унікальною і навіть історичною для міста. І не через ті рішення, які приймають тут сьогодні, а через те, що сьогодні сюди вперше завітали школярі. Вчитель правознавства 2-ї Трускавецької школи сьогодні вперше привів своїх учнів на сесію міської ради для того, щоб вони наглядно побачили, як працюють трускавецькі депутати, як приймаються рішення, як подаються запити і взагалі, як твориться політика міста Трускавця. Тема уроку була місцеве самоврядування. І коли розказував дітям про місцеве самоврядування, то виникла така ситуація в класі, що можна би було подивитися на ту сесію. В мене, в принципі, появилася ідея, чому би і ні. А чому би і ні? У нас сесія демократичного скликання. Депутатам нічого взагалі приховувати. Вони завжди говорять, що нічого приховувати ні від кого. Будь ласка. Тому я зробив дзвінок до Святослава, голови регламентної комісії. І він сказав, що це абсолютно нормальна справа. Наша сесія відкрита, будь-який громадянин може на неї прийти послухати. А чому би і не діти? Діти наші майбутні, нехай дивляться, нехай на практиці сприймають те, що вони вивчають в теорії. Головна мета цього переслідувалася це, по-перше, на практиці, показати дітям, що це є, як воно виглядає зсередини. Бо теорію розказувати можна багато. А друга мета – це показати дітям, що в нашому житті все реально зробити. Якщо ви сильно захотіли, бо ми, направду, підготували, і вони також зробили велику роботу. Ми підготували і заяву про звільнення на 2 уроки, потім взаємозаміну уроків. Тобто вони будуть відпрацьовувати ті уроки, які пропустили, вони будуть відпрацьовувати в інший час. І вони самі зрозуміли, що якщо вони чогось хочуть досягнути, то вони це можуть зробити навіть на найвищих верхах. Їм до сих пір здавалося, що добратися до мера міста це було дуже-дуже далеко. А насправді ми все зробили так, бачите, нам вдалося завдяки і підтримці безпосередньо Андрія Богдановича, а саме найголовніше підтримці Грабовського Святослава і підтримці директора школи, які абсолютно нормально все сприйняли. Ну, раз у нас демократія, то давайте дійсно покажемо дітям реальну демократію. Я, звичайно, не проти такі далі, але якщо би сесія була в позаурочний час, це би можна було зробити. Це, мабуть, і зручніше було би для громадян міста, тому що 10-та година ранку – це є абсолютно зайняті майже практично 90% працюючих громадян. І тому, якби сесію можна було робити з 2-ї, 3-ї години, то, мабуть, що такі уроки могли би бути кожного дня. Ну, але не кожен день виходить отак такі взаємозаміни зробити. Вперше на сесії міської ради побувала? Так, в принципі, як і кожен мій однокласник. Це, ну, я вважаю, що це такий досвід, який потрібен кожному з нас. І в мене залишилися чудові враження після відвідання сесії. А яке враження про депутатів трускавецьких? Як вони професійні, непрофесійні? Ну, я так судити не можу, але я вважаю, що вони гідно справляються зі своєю посадою. На засіданні міської ради я вперше, і, чесно кажучи, мені дуже сподобалось, бо було дуже цікаво послухати, які питання депутати задають міському голові, як проходить порядок проведення засідання. Що ти хотів в першу чергу побачити, коли йшов на сесію? Як депутати звертаються до міського голови, які питання загалом стоять на порядку денного в міській раді? Ну, я був дуже приємно здивований роботою міської ради, роботою мера і з депутатами та розгляданням дійсно важливих питань для громади міста Трускавець. Це був дійсно незабутнє враження. І з сьогоднішнього дня я вірю, що відбудеться якісне переоснащення транспорту і подешевшення ціни на воду. Все. Ти віриш в це, так? Так. Ти повірив в тому, що говорили депутати, і ти віриш, що їм вдасться цього добитися, так? Так, бо, на мою думку, це було чітко виражені питання і чітко виражені відповіді, тому чому б ні? В майбутньому, коли виростеш, піти в політику. Тобі захотілося от сьогодні, після сьогоднішньої сесії? Складне питання.
Ну, зацікавився політикою? Та, звичайно, зацікавився, але це дуже важко приймати рішення для громади, для суспільства. І тому не знаю серйозно. Школярі, які сьогодні побували на сесії, приємно вражені роботою міського голови та депутатського корпусу міста. Вони для себе дізнались дуже багато нового та цікавого. І, можливо, навіть хтось із них в майбутньому стане новим троскавецьким політиком. З вами був Троскавець онлайн. Побачимось!